День добрий, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Відкрите обговорення тарифів на воду і водовідведення у Черкасах на 2019 рік відбудеться сьогодні о 15-й годині у приміщенні комунального підприємства «Черкасиводоканал». Зі слів його директора Сергія Овчаренка, нині тариф затверджений Національною комісією з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг нижчий реальної вартості водопостачання. Через це, з його слів, у підприємства виникло 22 мільйона гривень боргу. Нині готують проєкт постанови про внесення змін до тарифів Нацкомісії. Ми дали розрахунки на підвищення порядка до 20%, десь 19,5%, в залежності від того, яка закладається, яка вартість закладається інвестиційної складової на оновлення основних засобів. Ми становимося перед вибором. Або ми продовжуємо надавати якісну послугу і надійну послугу, або ми обмежуємо себе в фінансуванні і надаємо послугу у відповідності до отриманих коштів. А це на сьогоднішній день вода по графіку, зниження можливої якості, тому що не буде необхідної кількості реагентів. Виплату житлових субсидій готівкою особам, які отримують пенсію, з 1 березня здійснюватиме Пенсійний фонд України. Про це повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду в Черкаській області Світлана Зінник. Сьогодні ми вже опублікували договір з «Укрпоштою» для виплати субсидій пенсіонерам, які отримують пенсію через «Укрпошту». І договір підписаний, так як вони є одним монополістом-надавачем послуг, саме виплати пенсії через «Укрпошту» доставка. Доставка і субсидій буде проводитись на протязі року. Час йде виплата житлових субсидій в готівковій формі йде по двом напрямкам. Ті, хто звернулися з 1 січня 2019 року, і ті, хто звернулися в минулому році на початок опалювального сезону. Ті люди, які звернулися до органів соцзахисту з 1 жовтня і отримують житлові субсидії, будуть отримувати кошти в готівковій формі, вже починаючи з лютого місяця. Тобто цим людям потрібно буде звернутися, якщо це пенсіонер, то це не потрібно, це будуть кошти заходити на його пенсійну карточку. А якщо людина не є пенсіонером, то відомості його будуть надані до Ощадбанку, і людина просто звертається без оформлення карточки, звертається до Ощадбанку з персональними даними, паспорт-код і отримує в готівковій формі. Історію черкаської моди та фотосправи кінця 19-го, початку 20-го століття зможуть побачити черкасці в обласному краєзнавчому музеї. Нині над розробкою такої експозиції працюють музейні працівники. Зі слів завідувача відділу історії краю Сергія Ганицького, колекція міститиме зразки жіночого та чоловічого одягу, а також світлини із фотоательє. Чим зацікавить експозиція черкасців, розповість Тетяна Рева. Є ті два елементи, які знаходилися в нашій колекції музейні, це блуза і відповідно ось такий платочок. Нижня частина якраз це конструкція, до якої долучилися наші музейні співробітники. У такому вбранні ходили черкаські модниці в кінці 19-го, початку 20-го століття, розповідає завідувач відділу історії краю Сергій Ганицький. З його слів, на зламі століть змінювалось не лише суспільне життя черкасців, а й удосконалювався одяг. Час, знаєте, диктував свої вимоги, коли жінки стають активнішими, да, намагаються долучитися до різних сфер життя. Відповідно, і якщо чоловіча мода так стабілізувалася, вона активно не змінювалася, то жіноча вона динамічно розвивалася. Відповідно, з'явилися такі асилуети. Тобто от, те, що ми бачимо якраз ось тут, закритість. Для створення образу черкаської модниці музейні працівники відтворили спідницю смарагдового кольору зі шлейфом. Блуза та хустка з мережевом є автентичними. Сергій Ганицький розповідає, зразки тодішнього одягу жінок-міщанок можна побачити у вирізках журналів мод, які доповнюють експозицію. Це можемо бачити сторінки старого журналу, на яким є відбитки зображень, і відповідно от по ним, я думаю, що черкасі і черкащанки могли слідкувати за тими змінами, які відбуваються в модному середовищі.
Побачити, у чому ходили черкаські модниці 100 років тому, прийшла черкащанка Валентина Савчук. З її слів, мода початку ХХ століття на крок наблизилася до сучасності. Жінки почали, як чоловіки, носити роздільно окремо блузку і, ну, не брюки, але спідницю. Такого раніше не було. Мода початку ХХ століття мені не дуже близька, але це вже перший крок до сучасного одягу. Мені дуже подобається цей експонат, блузка чудова і спідниця. Дуже добре підходить, прямо все в стилі, все як треба. Нині експозиція історії черкаської моди розробляється. Доповнять її зразки чоловічого та дитячого одягу, а також світлини тих часів, розповів Сергій Ганницький. Хочемо розмістити поруч із цим об'єктом ще світлини з черкаських фотоательє, щоб черкасі побачили, ким же були панянки рубежу двох століть. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини. З трьома перемогами Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги повернулися наймолодші вихованки баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Команда «Венето Черкаси 07» минулого тижня у столиці відіграла третій тур чемпіонату. Нині дівчата вдома проводять тренування та готуються до домашніх ігор, які проведуть на власному паркеті 2 та 3 березня. Так на тренування працюють вихованки «Венето», «Черкаси 07» дівчата. Після столичного туру відпрацьовують помилки. Нині баскетболісти виступають у дивізіоні А. У Києві підопічні Наталії Євтушевської зіграли 4 матчі. Ну, ми вийшли в тур. Ми вийшли в дивізіон А, там дуже сильні команди, міста-мільйонники, спортивні класи. Не було легких суперників. У дивізіоні А їх вже не буває. Нам єдине по грі бракує фізпідготовки. Дівчата перемогли команди Запоріжжя, Одеси та Дружківки. Поступились в одному протистоянні з Дніпром. 12-річна Каріна Шевцова працює над помилками після столичних ігор. Розповідає, на майданчику головне не тільки тактика. Ми були командою, у нас був командний дух, ми вірили, що ми зможемо. Хоча були це ж дуже важкі команди. Мені подобається цей вид спорту і я знаю, що я буду цим жити. Працювали командою, не брали гру на себе, ми більше вже добули досвіду в іграх і ми прислуховувалися один до одного. Команда закріпилась на позиціях лідерів у своєму дивізіоні, говорить тренерка Наталія Євтушевська. Вийти у фінал 4, але навіть якщо ми туди не вийдемо, показати гідну гру. Те, що ми вміємо робити та тренуємося щодня. Перед кожною грою я їх прошу не боятися. Головне їх правильно налаштувати. Наступний тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги черкаські дівчата проведуть вдома 2 та 3 березня. Олена Нечитайло, новини. А черкаська спортсменка Анастасія Сапсай здобула першість у міжнародному турнірі зі спортивного та бойового самбо. Про це інформує прес-служба управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації. Анастасія Сапсай посіла перше місце у надважкій категорії серед жінок у перший день міжнародного турніру категорії А зі спортивного та бойового самбо, що проходив у Мінську. Українці здобули 10 медалей, 4 золоті, 1 срібну і 5 бронзових. Загалом у турнірі беруть участь 300 спортсменів із 20 країн. І більше новин дивіться вже о 17:00. До зустрічі!